З іншого боку вам покажу. Аркадія є Аркадія, але є в этой формі проблема. Аїдіум хапає, як по лозі, на от, ось бачите, в якому стані. Апошня опрацовка була 28 червня, тому ось виник. Так, перейдемо далі. Басанті. Пригажун басанті расте. Особливого смаку нема, але форма вельми пригожая. Так, это все басанті. А ось тут зоренька. Так само форма пригожая, але смаку тут ніякого, трава травой. Не ведаю, хто її хвалить, кому вона подобається. Але коли брати і порівнювати її, наприклад, з басанті, то я вам хочу сказати, басанті буде трохи лепший, тому що його консистенція ягоди трошки інша, і в басанті трошки смак лепший. Ось така зоренька. Так, гэта басанті. Ось зоренька. Ось зоренька. Ось така зоренька. Так, перейдем далі. Покажу вам такую форму, як Мускат Блау. Ось, Мускат Блау.